калейдоскопом неповторних і різнобарвних номерів запам'ятається бердичівлянам звітний концерт Житомирської обласної філармонії. Потужний творчий десант висадився у міському палаці культури вдруге. Перший раз артисти приїздили 23 лютого, тоді в залі був аншлаг. А щоб мистецтвом насолодилося ще більше городян, колективи філармонії запросили вдруге і гостинно привітали хлібом сіллю. Нам дуже приємно приїхати в місто Бердичів, чому? Тому що це не просто районний центр, це не просто місто, а це місто знамените на весь світ. Тому, якщо ми побували і в Кіровограді, якщо ми побували, зараз були і в Вінниці. Зараз ми були в таких містах, як Тернопіль, Луцьк, Рівне. Це наші обласні центри. Зараз збираємося їхати буквально в квітні місяці до міста Черкас. То зрозуміло, що в Бердичі ми обминути не могли. Продовж 2011 року і зараз року, який розпочався, в 2012, дирекція філармонії вирішила зробити одну добру справу. І управління культури підтримало, звичайно, і інакше бути не могло. Філармонія показує мистецтво своє, своїх колективів, окремих виконавців, не тільки десь за межами Житомирщини і за межами України, а ми вирішили на честь 75-ї річниці утворення Житомирської області ми вирішили показати мистецтво артистів, професійних артистів у всіх районних центрах і містах нашої області. Цього разу до Бердичева приїхало 120 чоловік, які показали глядачам багатогранну двогодинну програму. Кожен колектив чи соліст виходив на бердичівську сцену з особливими почуттями. У нас такий невеличкий блок із пісні «Українці, будьмо разом», якої закликаємо, щоб всі українці були разом, були дружні і були доброзичливі. Настрій взагалі в артистів завжди піднесений, завжди святковий, завжди, бо душа завжди співає. Раз душа співає, значить і голос повинен співати. У мене дуже великий репертуар, взагалі це камерна музика, українські народні пісні, але зараз я працюю над камерним жанром, сугубо камерний, це старовинний російський романс. Хоч романс і старовинний, але у виконанні Олени Цапко твір звучав дуже лірично і молодо. Бердичівлянам дарували своє мистецтво також інструментальні колективи – фортепіанне тріо, тріо баяністів тощо. Не встигли глядачі насолодитися віртуозною грою цих зірок, як на сцені вже з'явилося ціле сузір'я блюз, яке підхопило і понесло слухацькі душі на крилах джазу. А от хто по-справжньому порвав публіку у хорошому значенні слова, то це академічна хорова капела «Орея». За твердженням глядачів, вони багато чули про цей легендарний колектив, але послухати його вживу доводилось одиницям. Той, хто цього разу послухав, навіки лишився фанатом «Ореї». І не випадково. Цією капелою захоплюються в усьому світі. Незвична, як для хору, манера виконання, блискучі голоси, бездоганна майстерність та вміння проникати співом до найпотаємніших куточків людської душі – усе це відмінно уміють хористи. Їм під силу викликати справжній фурор, не промовивши ані слова, лише майстерно погравшись із звуками. Лише «Орея» сподобалась бердичівлянам, і колективу в місті теж сподобалось. Я дуже люблю Бердичів, тому що тут кусок мого життя. Після інституту я тут працював, після армії прийшов, тут працював кілька років, тут одружився, в принципі, зі своєю дружиною. Тобто в мене тут багато колег,
Я дуже люблю Бердичів, наше училище. Знаю, що тут інтелігентна публіка. Мені дуже подобається зал нашого коледжу педагогічного. Перше ми співали кілька, власне, тиждень тому співали тут. Нормальний зал, хороший. Кажуть, що погана акустика, хороший зал, тільки холодно. За півтора місяця Орея поїде на конкурс до Словаччини, де ще ніколи не змагався жоден український колектив, повідомив Олександр Вацик. Там буде п'ятірка кращих хорів світу. Два з Японії, по одному зі Швеції та Філіппін, а п'ятим буде житомирська Орея. А ще в найближчих планах капели завітати із сольним концертом до Бердичева. Порадує городян творчістю і ще один обласний колектив – вокально-інструментальний ансамбль «Деревляни». Знаєте, як артисти називають такі збірні концерти солянкою? І от в цій солянці нам хвилин 15 дано. То ми заспіваємо 3 чи 4 пісні, але наскільки мені відомо, ми ще до вас приїдемо в цьому році із сольним концертом, тому що Деревляним в минулому році виповнилося 31 років. То на 31 році сам Бог велів приїхати в місто Бердич. Малиновки заслышат, припомню я забытые. Після добрих пісень з ароматом 80-х у виконанні гурту «Деревляни» глядачі остаточно позривали свої голоси вигуками «Браво!». Значною була кількість освітян у залі, яких міськом профспілки у такий спосіб заохотив до гарної праці. Чудовий концерт, чудовий відпочинок, божественний спів Ореї. І взагалі «Деревляни» було дуже цікаво і дуже було чудово. Після таких от встреч, після таких прекрасних мероприятий у нас є що сказати дітям тепер. Дійсно, наше серце переповнено такою високодуховною, таким состоянням, яке я навіть не знала, що на Житомирській області такі сили. Як говорив ведучий зі сцени, ви сьогодні іскупались в іскусі. Ми такі іскупались. Наостанок артисти Житомирської обласної філармонії подякували бердичівлянам за двічі гарячий прийом, не приховуючи, що й самі отримали від концерту задоволення.